Лариса Богуславська з Харківщини отримує консультацію у юристки благодійного фонду «Карітас». Жінка каже, приїхала на Тернопільщину разом з онуком на початку повномасштабної війни. Деякі документи залишилися вдома. Ну, хотіла зробити загранпаспорт для себе і для свого внука. Ну, так як ще зараз такий час, то може прийдеться ще їхати десь за кордон, і хотіла йому зробити цей загранпаспорт. Ну, трошки по нашому законодавству і по тим документам, що в мене є, трішки, так сказати, не получається в мене. У нас там, так сказати, у нас там лінія фронту, у нас там бомблять кожен день без перестанку. Якщо не зранку, то вечором, якщо не вечором, то ранком. Ну, кожен день. І в нас там таке село, ну, дуже маленьке, ну і кожен день розбивають 3-5 будинків, 3-5 будинків. Якщо в нас от в селі було 700 будинків, то вже 250 вже немає. Юристка Ірина Черняк теж переселенка. Дівчина приїхала з Харківщини. Нині консультує внутрішньо переміщених осіб у Тернополі. Тут консультація щодо документів на дитину і оформлення документів, право вивозу за кордон. Тут, в принципі, така ситуація більш сімейна і з документами. Та і у дитини виявляються ще такі проблеми, що вересні йти в школу, а документи з тієї школи, там, де вони проживали, навчалася дитина, не може привезти сюди свою особову справу, бо школи нема вже. Тут багато буде роботи, але, ну, в принципі, всі органи тут і всі люди йдуть на контакт, вони розуміють цю проблему і вони не створюють зайвих якихось перепон. Юридичні консультації у благодійному фонді «Карітас» переселенці отримують безкоштовно, каже керівниця проєкту «Екстрене реагування» Мар'яна Гнатюк. За її словами, цей проєкт діє за підтримки благодійників Австрії. Якщо березень, квітень місяць – це були питання стосовно отримання тимчасового захисту та стосовно статусу біженця за кордоном, тому що величезна кількість людей вони виїжджали через більшості через Тернопіль як проїзне місто. Травень місяць, коли вже трошки устаканилася ситуація на території України, бої стали в визначених місцях, люди почали звертатися стосовно отримання одноразових виплат, стосовно трудових відносин, дуже величезна кількість запитів, а також стосовно сімейного законодавства, це право вступання в спадщину, відновлення втрачених документів, сімейне законодавство. Мар'яна Гнатюк каже, проєкт запрацював у травні. За цей період безоплатну юридичну допомогу отримали 100 переселенців. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.